Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні директор департаменту труда та соціальної політики Одеської міської ради Олена Китайська. Олена Петрівна, я вас вітаю. І наближається опалювальний період. Ми знаємо, що будуть зростати тарифи. І ще навесні стартував перегляд субсидій, тобто верифікація. І цей процес тривав усе літо, і зараз вже є його результати. Тобто вже можна говорити про те, чи втратили право на субсидію, чи хтось має її повернути. Що взагалі ось цей процес показав? Дійсно, основним видом допомоги на житлово-комунальні послуги – це є державна субсидія. І за період існування цієї програми, а розпочалася вона в 95-му році, було дуже-дуже багато змін. Останні зміни, такі, які змінили суттєво порядок призначення субсидій, були дійсно в травні. І в травні місяці, враховуючи карантинні обмеження, все ж таки було прийнято рішення автоматичного перепризначення субсидії з травня всім, хто отримував цю субсидію раніше, окрім трьох категорій. Автоматично не перепризначені субсидії людям, які отримували безготівкову субсидію, тим, хто отримував субсидію на орендовану квартиру, і тим, кому субсидія призначалася на фактично мешкаючих на житловій площі без врахування зареєстрованих осіб, які мешкали в інших містах. Тобто, це також було доволі розповсюджена ситуація. Це було рішення, раніше рішення комісії було, то сьогодні от ці три категорії повинні були звернутися і подати заяву. Всі інші автоматично перепродовжили ми субсидії тільки після проведення верифікації. Що таке верифікація? Верифікація – це звірка всіх тих моментів, за якими надається право на субсидію, тобто це і майновий стан, і стан кількості членів сім'ї, і, можливо, там якісь здійснення купівлі валюти, таке інше. Тобто все, що сьогодні впливає на субсидію, перевіряється за всіма реєстрами, які є в державі. І всі наші субсидіанти були перевірені і було доведено до управлінь соціального захисту перелік тих, хто за результатами верифікації має ті чи інші обмеження, що впливають на призначення субсидію. Тобто деяка частина субсидіантів втратила право на субсидію? Тобто люди не надали відомості або надали відомості, які сьогодні по реєстрах зовсім інші. Наприклад, хтось забув казати, що в нього є депозит, хтось, можливо, змінив стан, вже одружився, да, є дружина, забули вказати. Є моменти, коли може бути проведена там купівля, або там житла, або автомобіля. І там люди... Діти могли вирости, там, так, хтось тобто, був хто, неповнолітній, хтось, став повнолітній, вже працює. Змінився статус, таке інше. Тобто люди повинні період отримання субсидій про ці всі факти інформувати. А при заповненні заяви і декларації все це повинно бути чітко відображено в декларації. При перевірці було з'ясовано, що деяка частина це було вже нами враховано, і ми продовжили людям виплату субсидій, тому що ці факти ми знали і ми їх врахували. А, на жаль, були такі випадки, що майже по 1200 справ, коли ми були вимушені запрошувати людей, виясняти ці факти і ставити перед фактом, що є переплата державних коштів. Тобто тому, вони мали бути повернуті гроші? Так. І вже на сьогодні майже більше 300 тисяч гривень державних коштів повернути. За результатами верифікації люди втратили право на субсидію. І іноді вони навіть не право втратили, а вони втратили право на продовження, бо своєчасно не вказали ті чи інші відомості. Хоча, якщо б людина ці відомості вказала, вони б отримували субсидію, тому що на сьогодні це все є забороною призначення субсидії на майбутній срок, якщо порушена. А як це взагалі вирішується? Ну, я розумію, там хтось мог забути, хтось мог там, ну, з якихось об'єктивних
об'єктивних причин не встигнути вказати. Ну, наприклад, там не дається термін місяць, тобто що протягом місяця у разі змін, протягом місяця людина повинна повідомити про зміни. Це по-перше, а по-друге, дуже багато іноді є помилок саме при заповненні декларації. Mm-hmm. Чомусь люди вважають, що те, що прописано в декларації, можна не вказувати якісь відомості. Можливо, це і неумисно, але, на жаль, закон не передбачає. Тобто, чи це умисно, чи неумисно, це повинні бути достовірні відомості, бо саме це впливає на призначення субсидії. Бо на сьогодні ми кажемо, що да, за субсидію може звернутися будь-яка сім'я, ті, у кого сплата за житлово-комунальні послуги більше, ніж їх обов'язковий платіж. Mm-hmm. Да, і ті доходи, яка має родина, вони сьогодні не спроможні самостійно сплатити але за житлово-комунальні послуги. До цієї будь-якої сім'ї не входять ті, хто вже через верифікацію втратив це право? Чи вони також можуть на загальних основах? Вони можуть, по-перше, якщо є переплата, вони повинні цю переплату погасити. Повністю погасити і можуть тоді звернутися. І через певний час ми можемо продовжити виплату субсидії, якщо буде усунені ті моменти, які не давали права на призначення субсидії в поточному періоді. Треба усунути ті недоліки, ті моменти, які сьогодні не дають права призначати. Да? Але є чітко вже законодавчо, чітко визначені ті моменти, коли ми не можемо призначити цю субсидію. Тому що раніше ми казали, що були комісійні рішення, але вони враховували тільки ті моменти, які сьогодні законодавчо надали нам можливість приймати рішення самостійно. Ну, наприклад, розповсюджена ситуація, про яку ви згадали, це коли зареєстрована одна кількість осіб, проживає інша, мешкає зовсім інша. Да? Тобто у бабусі зареєстровані онуки, які мешкають з батьками, зареєстровані особи, які вже, мабуть, і не мешкають на територію України, а мешкають за кордоном. Тобто є такі, дуже багато таких ситуацій. Якщо зараз, раніше ви комісію призначали? Так, то сьогодні це вирішується при призначенні субсидії, при подачі заяви. Людина про це повідомляє, надає документи, які підтверджують, що дійсно ця людина мешкає в іншому місті. Це може бути там довідка з місця роботи там з іншого міста, це може бути довідка про сплату житлово-комунальних послуг в іншому місті, це може бути там довідка про навчання, тобто будь-які документи, а якщо таких документів немає, то складається акт обстеження. І вже на підставі акта обстеження ми можемо призначати субсидію на фактично мешкаючих на житлової площі. Тобто процедура майже не змінилася, так? Тобто і раніше треба підтвердити те, що ці люди не проживають. Але раніше треба було скликати комісію, сьогодні це не потрібно, сьогодні це автоматично. При призначенні людина повідомляє, надає документи і приймається рішення. Так, ну ось ви говорите, десь тисяча субсидіантів так втратили це право через верифікацію, а взагалі скільки зараз в Одесі залишилося до домогосподарств, які отримують субсидії, вважаєте з наступним опалювальним періодом? Враховуючи, що сьогодні не опалювальний період, то ми кажемо, що завжди, що кількість субсидіантів за цей час, вона менша, ніж в опалювальний період. І якщо брати статистику, то 16 тисяч наших сімей в Одесі сьогодні мають право і отримують субсидію. Влітку, саме влітку. Бо з жовтня місяця буде на початок опалювального періоду, буде проведений перерахунок, і кількість і автоматично збільшиться, тому що у когось сьогодні нульова субсидія, тобто права на субсидію немає. Але вони пройшли верифікацію, вони є в нашому базі, і коли буде вже проводитися перерахунок з жовтня, вже субсидія буде не нульова, а буде відповідна якась частина в гривнях, яка
яка буде надаватися сім'ї. Це перше. По-друге, я сказала про ті категорії, які повинні були звернутися за субсидію, враховуючи от ті три фактори, про які я казала. І на сьогодні із цієї категорії людей майже 1200 ще не звернулися до органів соціального захисту, не надали заяви. Мабуть, враховуючи все ж таки літній період, що платіжки не такі великі, то ми їх чекаємо і чекаємо для того, щоб призначити субсидію. Якщо... Тобто це ті, по-перше, хто отримував субсидію в безготівковій формі? Ті, хто безготівково, ті, хто орендовані квартири, і ті, хто отримував на членів сім'ї, тільки фактично проживаючих без урахування всіх зареєстрованих. Оці категорії вони повинні надати заяву, нову заяву, нового зразка, нову декларацію. Зробити дещо, деякі кроки. Тобто, якщо це була безготівкова форма, то їм треба відкрити рахунок, вказати рахунок, на який буде перераховуватися ці кошти, або через пошту, або рахунок в будь-якому банку, які мають право на проведення соціальних платежів. Тобто людина тут обирає сама. Але якщо вона таке не вкаже, то, на жаль, ми не можемо продовжити субсидію, навіть коли ми по документах бачимо, що субсидія людині положена. Бо вона отримувала безготівково, а зараз вона повинна вказати саме, на який рахунок їй перерахувати цю субсидію. Так. А ще одне питання щодо до безготівкової форми. Тобто зараз ось ви вже маєте практику щодо готівкової форми субсидії. І як ви вважаєте, чи люди дійсно використовують її на субсидію, не призводячи це на накопичення боргів? Ну, бувають такі випадки, але також за законом ми маємо чіткі правила, що людина, яка в період отримання субсидії, повинна повністю сплатити за житлові комунальні послуги. Тобто і ту частину, яка дається субсидією, і ту частину, яка є для людини, її обов'язковим платежом. Бо ці всі надавачі послуг житлово-комунальних, вони зобов'язані у разі наявності боргів про це повідомляти управління соціального захисту. І при наявності боргів управління соціального захисту воно має право припинити субсидію, і людина повинна або погасити борги, або договір реструктуризації повинні укласти з надавачами послуг для того, щоб можливо їм подальшому продовжувати цю субсидію призначати. Тобто таким чином невигідно втрачати ці кошти. Тобто, якщо не будуть борги, то не буде субсидії. Зрозуміло. А щодо другої категорії, це орендовані квартири, мені здається, це взагалі доволі рідкі такі випадок, але все ж таки такі люди, вони були? Це доволі рідкі, але це в першу чергу стосувалося наших внутрішньопереміщених осіб, які орендують квартири і які були змушені сплачувати повністю самі до того, поки не було прийнято рішення, що можливість призначення на ті квартири, які є офіційно договор оренди, які зареєстровані, за якою сплачуються і кошти за договором оренди, і податки, тобто це офіційна повинна бути. Тобто таких дуже небагато і було, і ось зараз вони взагалі не з'явилися. Так, для цієї категорії небагато. Так, і третя категорія – це ті, які мали щодо незареєстрованих, так, це для Одеси це дуже така актуальна тема. Вони дійшли? Вони також не всі дійшли, тому я всіх, кому призначалася субсидія, це було комісійне рішення, тобто хто за комісійним рішенням отримував субсидію, то необхідно все ж таки звернутися. І я думаю, що на сьогодні вже той період, коли люди починають думати за, по-перше, буде початок опалювального періоду, можливо, збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги. І для людей це для багатьох буде як вихід з тої складної ситуації, в якої вони можуть опинитися. Так, ми чекаємо на цей опалювальний період. Зрозуміло, що він буде важким з точки зору економічного навантаження на будь-який гаманець. Але ось зараз заздалегідь треба, я так розумію, тим, хто ще не
розібрався із субсидією, саме зараз треба поквапитись, так? Так, тому що той, хто отримував субсидію, вони не відчують збільшення тарифів, бо збільшення, тому що буде перерахунок. І вони не мають йти там, якщо вони пройшли верифікацію, в них так приходить ці документи? Автоматично розробимо перерахунок, і сума на опалювальний період, сума субсидії буде збільшена, тобто їх обов'язковий платіж, він може залишитися без змін. А ось якщо буде підвищений тариф або вже опалення, то сума субсидії збільшується, а людина сплачує тільки той обов'язковий платіж, який залежить від її персонального доходу. Так, Олена Петрівна, а що зараз із соціальними нормами? Чи змінюються вони цього опалювального періоду? Чи взагалі є якась інформація? Бо ми знаємо, що є тенденція щодо зменшення ось цієї соціальної норми, на яку призначається субсидія. Навпаки, було прийнято рішення, що враховуючи все ж таки, що карантинні обмеження, і от зараз вони продовжені до 31 грудня, то якщо буде червона зона, то ці норми будуть навіть збільшуються на той період, коли ця зона або там наше місто буде знаходитися, якщо буде червона зона. Тобто на водопостачання, на електропостачання норми збільшуються. Бо ми більше будемо знаходитись вдома, так? Так, бо люди більше знаходяться вдома, більше витрачають, і тому норми збільшуються. Що стосується всіх інших видів, то сьогодні не йде мова про зменшення норм, тобто вони визначені законодавчо, і вони будуть враховуватись при призначенні субсидій і пільг, до речі, також. Ну, отже, дякую вам за ці роз'яснення. Нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директор департаменту труда та соціальної політики Одеської міської ради Олена Китайська.